Зараз до вашої уваги ми розпочинаємо брифінг народного депутата від фракції «Опозиційна платформа за життя» Олександра Лукашова. Будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні українці. Я б хотів би звернути увагу на подію, яка відбулася 1 та 3 липня в освітянському просторі, а саме проведення зовнішнього незалежного оцінювання для студентів-правників, які вступають до магістратури. Дуже великий суспільний резонанс це викликало, і йдеться не лише про освітянський простір. Я вважаю, що питання підготовки фахових юристів – це питання взагалі державного масштабу. Адже саме правники відіграють провідну роль у формуванні і розбудові правової держави, як це зазначено в 1 статті Конституції України. І це ще більше актуалізує питання, зазначене мною в контексті наближення дати 30-річчя декларації про державний суверенітет України. Оскільки всі ми, і депутатський корпус, і все суспільство намагається сформувати всі умови для розбудови правової держави. Стосовно проведення ЗНО і тих наслідків того суспільного резонансу, який ми сьогодні спостерігаємо. Студентство направило апеляційну заяву до Міністерства освіти і науки України, саме до комісії, яка проводила це фахове випробування, оскільки 16 зі 100 тестових завдань є спірними та дискусійними на думку студентів. За підсумками вчорашнього засідання комісії Міністерства освіти і науки, 4 з цих 16 тестових завдань були дискваліфіковані. На мій погляд, це є свідченням не досить професійного підходу з боку авторів цих тестових завдань. Я б хотів би наголосити, що мова йде не просто про помилку, якою припустилась вчителька під час онлайн-школи, про що ми знаємо. Якщо ми будемо припускатись помилок на цьому етапі, то у такий спосіб ми позбавляємо студентів можливості навчання в магістратурі і фактично позбавляємо їх права доступу до вищої юридичної освіти. Які основні моменти, на які хотів би я звернути увагу? Це, по-перше, наявність граматичних і технічних помилок у тестових завданнях. Ну, ми розуміємо, що суб'єкт злочину не може бути потерпілим, хоча він поіменований у такий спосіб. Але від цього не легше студентам. І якби це завдання не було дискваліфікованим, то дійсно це впливає на долю молодих українців. По-друге, нічітке формулювання тестового завдання, яке спричиняє і ускладнює саме вибір правильної відповіді. Наявність двох правильних відповідей. Основною проблемою є дуже високий рівень складності цих завдань. Крім того, не всі завдання були охоплені тією програмою, яка була презентована, і студенти мали можливість підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Я би хотів звернути увагу на те, що в минулому році, дуже жахлива статистика, 54% студентів, які брали участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, не набрали пороговий бал. Тобто вони залишились за межами магістратури. В цьому році ми невдовзі будемо мати офіційну статистику. Сподіваюсь, що вона буде меншою, але нема сумнівів в тому, що цей відсоток невдах буде значним і занадто великим. Але ж я хотів би підкреслити, що головною метою нашої співпраці спільної
і в контексті реформування юридичної освіти в Україні, і в контексті оптимізації освітянського простору є знаходження тих механізмів, які нівелюють людський фактор, оскільки зовнішнє незалежне оцінювання – це реальність і це майбутнє освіти України, оскільки ми вже ніколи не відмовимось від цього і не повернемось до того минулого, яке спричинило необхідність реформування юридичної освіти в Україні. Тому я б хотів би ще підкреслити, що питання не лише в якійсь авторській недбалості. Всі це людський чинник, і люди мають право на помилку, дійсно. Але ж є ще питання в якості освітніх послуг, які надаються в Україні. Оскільки 193 заклади вищої освіти, які готують юристів в Україні, погодьтесь, це забагато. І Міністерству освіти і науки України необхідно вжити всіх заходів для того, щоб провести ліцензування на належному рівні і дійсно з'ясувати, які заклади вищої освіти мають право готувати юристів, а які мають бути позбавлені цього права. І крім того, завершуючи, я б хотів би звернути увагу на необхідність комунікації науковців, педагогів, освітян і безумовно студентів, які є суб'єктами цих освітніх відносин. Дякую за увагу.